Перший після літніх канікул концерт влаштували на честь Дня Незалежності вихованці благодійного фонду «Доброта та довіра». Протягом години в Каштановому сквері діти ділились своїми талантами з жителями та гостями міста. Сьогодні при благодійному фонді виховується 52 дитини. Особливість саме цього колективу в тому, що, по-перше, до нього беруть малечу від 3 років, а по-друге, навчання абсолютно безкоштовне. Це тому, що більшість дітей з малозабезпечених та багатодітних родин, які не в змозі сплачувати подібні тренування в, так би мовити, дорослих колективах. Всі костюми фонд виготовляє також самостійно, без фінансової допомоги батьків. Цього разу до участі в концерті запросили кілька родин, які раніше не тільки не мали відношення до фонду, а й жодного разу не виступали на публіці. На жаль, говорить керівник «Доброти та довіри» Валентина Ткаченко, адже всі діти, на її думку, талановиті. Головне – розкрити цей талант. Некоторые вообще не приглашали, хотя дети действительно очень талантливые. Мы нашли эти семьи, и сегодня мы им даем возможность вместе с нами встать на сцену и поздравить наш город, поздравить наш народ, поздравить всех детей, которые сегодня будут приглашены сюда, для того, чтобы дать понять и показать, что это тоже искорки, хотя они пускай не на нашем базе занимаются, но мы тоже пытаемся им помочь даже в таким способом. Ниля Маскова має звання матері-героїні. У неї 6 дітей – 3 хлопців та 3 дівчат. Останні навчалися в музичній школі, мають гарні голоси. От тільки продемонструвати свої таланти до вчорашнього дня мали можливість лише в церковному хорі, де співають. Валентина Ткаченко знайшла їх незадовго до концерту та запросила взяти участь. Волнений было все эти дни, мы ночью не спали, репетировали, готовились, а что мы оденем, того нет, этого нет, в общем, с миру по нитке мы пособирали, что можно одеть красиво сюда, вот, и очень мы рады, что нас сюда пригласили, замечательно, спасибо городу, спасибо всем, кто это организовывает, и в дальнейшем мы, конечно, очень хотели бы дальше участвовать в таких мероприятиях. Посмотри на площадь. Наступний виступ вихованців благодійного фонду планується на кінець вересня. Тоді ми зможемо побачити і нові костюми, і нові номери. І те зараз в розробці. Є у фонду і амбітні плани, незважаючи на стійке небажання владних людей допомогти малозабезпеченим та багатодітним родинам, до яких, до речі, відноситься і родина Ткаченків. До них звертається багато батьків, аби влаштувати своїх дітей, тому в вересні відкриватимуть 2 додаткові групи – від 3 до 5 та від 5 до 7 років. А тому можна чекати більше яскравих і зворушливих виступів. Марія Савицька, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.